Борис Сніцар через травму хребта уже понад 20 років прикутий до ліжка. У хаті, де живе, має і централізоване водопостачання, і газове опалення. Для оплати цих благ, каже чоловік, користувався субсидією. Додає, в березні він отримав разом із пенсією 7 тисяч гривень субсидії, які використав на лікування дружини. Через тиждень, розповідає Борис Сніцар, прийшов рахунок за газ з боргом в 11 тисяч. Тут приходить Наталя, яка по газу від цієї, контролер. Якова Наталочка, я тебе попрошу, у тебе ж є попереднє? Вона каже, є, давай візьми, сліжи. Яка в мене заборгованість там, що вони мене хочуть? Вона взяла, постала, оце пару минут вона взяла, пересчитала, каже, що вони у вас хочуть? 20 кубів ще є економії. Того ж дня, розповідає Борис Сніцар, газівники знову до нього навідалися відрізати газ за борги. Відрізали мене той газ через місяць. Це верх всьому. Через місяць приходить мені, вони сказали тут, бумажку мені десь лишили, 11 тисяч, це все правильно, показник той. Через місяць десь приблизно приходить мені бумажка 13670 чи 770, не пам'ятаю. Ціле літо, розповідає Наталя Латюк, соціальний працівник села Чернелівка, її підопічний Борис Сніцар шукав правди. Згодом таки зібрав кошти та погасив борг за газ. Став замерзати. Два калорифери, один, другий, став грітися. І почали вже просити всіх інстанціях. Всякими путями, такими і сякими, гроші він знайшов. Гроші він знайшов і розчитався. Борис Сніцар не розібрався з монетизацією субсидії, тому й потрапив у боргову яму, каже Ніла Островська, голова Красилівської міської тергромади, до якої входить село Чернелівка. Він тоді неправильно зрозумів, що ці кошти – монетизація субсидії, що якщо їх отримати, їх треба одразу нести і платити за газ, не допускати боргів. Ми намагаємось завжди допомагати людям, особливо в такому стані, як він. І на сесію міської ради було винесено таке питання про надання матеріальної допомоги. 5 тисяч гривень було виділено з міського бюджету. Наразі газівники підключили газ до плити, а от котел використовувати заборонили, розповідає Борис Сніцар. Заплатив і тут почала карусель. А вам треба прийдеться котла міняти, а вам витяжки, а вам треба до теплого дому, а вам треба те. Я, знаєте, це... Знаєте, як воно дає, так тим більше мені, так і людині лежачі. Котел в оселі Бориса Сніцера використовувати небезпечно, каже прес-секретарка ПАТ «Хмельницькгаз» Леся Андрейко. На сьогоднішній день борг повністю сплочений. Працівниками Красилівського відділення АТ «Хмельницькгаз» газопостачання відновлено, але до газової плити, оскільки газовий котел знаходиться у аварійному стані. Тому необхідно придбати автоматику безпеки, яку працівники Красилівського відділення встановлять безкоштовно, для того, щоб убезпечити безпечне споживання газу даним споживачам. Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.